Доброго вечора, шановні українські родини. Сьогодні ввечері хочу поговорити як про буденні питання нашого щоденного життя, так і про велику політику, так і про те, чи змінилась наша країна за останніх 2 роки. Що в ній змінилось і що нам треба разом спільно робити далі для того, щоб Україна стала успішною і сильною. Почну з буденних питань. До мене протягом останнього тижня звертаються люди з запитанням про те, а що таке верифікація соціальних виплат. Слово «верифікація» красиве, але не зовсім зрозуміле. Я хочу чітко пояснити, яка мета уряду. Загалом держава протягом року здійснює виплати у розмірі 365 мільярдів гривень. Це соціальні виплати і соціальна допомога для громадян країни. Вдумайтесь в цю цифру. Це втричі більше, ніж весь бюджет національної безпеки і оборони. Яка наша спільна мета? Наша мета, щоб такі виплати отримували тільки ті громадяни, які на це заслуговують і які повинні отримувати таку допомогу відповідно до закону. А ті, хто зловживають, ті, хто шахрайським способом намагаються витягнути копійчину з кишені пенсіонера, з кишені інваліда, з кишені переселенця, повинні бути позбавлені таких виплат. Я вам наведу приклад. За останній місяць ми зупинили виплати для 150 тисяч так званих переселенців, не справжніх, а так званих. Ми з'ясували, що побудована ціла схема, коли шахраї отримують документи громадян країни, які не проживають на контрольованій території України, йдуть до органів соціального захисту і під приводом начебто того, що такі громадяни країни зареєстровані як тимчасові переселенці, отримують сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Я не дам можливості далі, щоб шахраї витягували кошти з бюджету і позбавляли громадян країни можливості підвищити соціальні стандарти і пенсії саме за рахунок тих коштів, які сьогодні вимиваються цими схемами з бюджету. Таким чином, кожна людина, яка відповідно до закону, повинна отримувати будь-який вид соціальної допомоги чи доплати і надалі буде її отримувати. А той, хто через шахрайську схему намагався витягнути гроші з державного бюджету і позбавити чесних громадян країни на додаткові виплати, повинен понести покарання, і такі виплати будуть зупинені. Не переживайте і не вірте чуткам. Так само, як і вам розповідали чутки про те, що субсидії – це просто політична заява, а не реальний механізм допомоги громадянам країни. Ми дали субсидії, і кожна третя українська сім'я їх отримує. Я так само заявляю. Кожен громадянин країни, який повинен отримувати соціальну допомогу, буде її отримувати. А кожен, який краде з бюджету через шахрайство і через спробу позбавити чесних громадян можливості отримувати такі кошти, понесе покарання, і такі виплати будуть зупинені. А тепер дозвольте мені перейти до того, що обговорюється в кожній українській сім'ї. А що змінилось за 2 роки? Навіщо був Майдан? І чи дійсно ми досягнули того, чого хотіли? Буду з вами відвертий. Звичайно, що ми не досягнули всього того, чого хотіли і на що сподівався український народ. І тут є частина моєї вини, яку я визнаю. Але вдумайтесь про те, які фундаментальні зміни прийшли в Україні за останні 24 місяці. Україна стала насправді незалежною державою. Раніше ми були фактично під зовнішнім управлінням Російської Федерації. Сьогодні Україна – це незалежна і суверенна країна. Сьогодні Україна – це держава, яка бореться проти російської військової агресії. Сьогодні Україна – це країна вільних громадян. Громадян, які перемогли на Революції Гідності. Сьогодні Україна – це гідна держава. Ми не залежимо від Росії ні по газу, ні по економіці, ні по політиці. За останні 2 роки в Україні з'явилась нова політична система. Дуже багато нових молодих людей стали членами парламенту
і стали членами Кабінету міністрів України і в цілому державної влади. Чого не вистачає? Не вистачає політичної зрілості. Але на це необхідний час. Так само, як і дитина потребує часу для того, щоб вона стала зрілою особистістю, так само і політики, і політична система потребують відповідного часу і впливу суспільства на кожного політичного діяча. Чесність, прозорість і гідність – це те, що потрібно в цілому для української політичної системи. Нам вдалося розрушити систему узурпації влади, де тільки один і його сім'я і оточення управляли всім. Ми пішли по шляху передачі повноважень від центральної влади на місцях. І цей процес називається децентралізація. Ми передали туди повноваження, ми передали на місця кошти, ми передали на місця безпосередню відповідальність перед громадянами країни в своєму місті, селі і містечку. Наша революція називалась «Революція гідності». А гідність – це повага до кожного громадянина. Згадайте «Беркут» і згадайте радянську міліцію, яка знущалась над правами і свободами кожної людини. Ми створили нову поліцію з новими, молодими, яскравими людьми, які знають, що таке служити українській державі, і які знають, що їхній основний обов'язок – це захищати кожного з вас. І цей процес розпочався в Києві, але зараз він іде так само до кожного вашого міста і містечка, щоб ви відчули, що ви під захистом нової української поліції. Українська армія, якої не було, яка умисно знищувалась, вона з'явилась. Сьогодні про українську армію говорять у всьому світі, тому що це та армія, яка воює проти російської військової агресії. І це заслуга кожного громадянина країни, який підтримував армію, хто коштами, хто волонтерською допомогою, хто тим, що відправляв свого члена родини, свого члена сім'ї на фронт воювати за країну. Україна, яка раніше у світових засобах масової інформації була як частина колишнього Радянського Союзу, сьогодні для всього цивілізованого світу стала незалежна і суверенна держава, європейська держава, яку ми разом спільно будуємо. Коли ми говоримо про європейську Україну, це означає, що Україна повинна бути державою без корупції. Ми розрушили системну мафіозну корупцію на самих верхах. Але далі нам необхідно боротися з корупцією, яка стосується життя кожного з вас. Це тоді, коли у вас вимагають хабар в дитячому садку, в школі, в лікарні, на митниці, в податковій інспекції. Це те, що знищує майбутнє держави і не дає можливості країні підвищити соціальні стандарти і зробити Україну успішною історією. Окремо про корупцію в державних компаніях. Ми зробили безпрецедентні кроки, коли одна з найбільших державних компаній, НАК «Нафтогаз України», накінець-то стала прибуткова і в ній немає олігархів, які сосали гроші з ваших кишень і перекачували їх на офшори. 50 найбільших державних компаній отримують нових, незалежних, політично незаангажованих керівників. Ми повинні провести процедуру приватизації для того, щоб залучити іноземні інвестиції, для того, щоб створити нові робочі місця і для того, щоб подолати так само політичну корупцію, яка існує в державних компаніях. Я окремо хотів би зупинитись на політичній корупції. Є неприйнятним, коли політичні партії чи окремі народні депутати України далі годуються з рук бізнесменів або так званих олігархів. Ми прийняли рішення, що в поточному році розпочнеться фінансування політичних партій виключно з державного бюджету. Також я хочу зазначити, що всі новостворені антикорупційні органи повинні жорстко боротися і нещадно боротися з будь-якими спробами політичної корупції. З боку чи то урядовців, чи то членів парламенту, чи то будь-яких політичних діячів. Коли ми кажемо про європейську Україну, хто міг подумати 2 роки тому, що ми таки підпишемо угоду про політичну асоціацію з Європейським Союзом? Що українська економіка стане частиною об'єднаної європейської економіки. І що українські громадяни отримають право безвізових поїздок до Європейського Союзу. Що ми просто з вами станемо європейцями.
що ми з нашим українським біометричним паспортом будемо перетинати кордони Європейського Союзу без віз, без перепон, і будемо відчувати себе гідними і достойними членами великої європейської сім'ї. І ми це зробили. І цей курс є незворотнім. Нікому ніколи не вдасться повернути Україну в радянське чи проросійське минуле. Це незалежна суверенна держава. І це є досягнення кожного з вас, кожного з нас. Тоді, коли ми стояли на Майдані, і тоді ми, коли кожного дня боремось за цінності Майдана. Ми повинні крокувати тільки вперед. Ми, українці, ніколи не здамося. Ми боролись і будемо боротись. Ми перемагали і будемо перемагати. Нехай Господь Бог береже Україну. Царство Небесне, загиблим на Майдані. Нехай Господь Бог береже українське військо і нашу державу, і кожну нашу родину.